ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про найважливіше. На цю мить у студії Юлія Сенек. 8 порушень режиму тиші зафіксували учора на Сході. Бойовики гатили по позиціях українських військових і по населених пунктах. Унаслідок обстрілів загинув 86-річний дідусь з Новоселівки Другої. Збитків війна завдала і його односельчанам. Пошкоджені приватні оселі та прилеглі домогосподарства. Найманці Російської Федерації вели вогонь із артилерійських систем 122-го калібру. А в Новомихайлівці пошкоджена територія ферми та лінія електропередач, що знеструмили сусіднє селище. Унаслідок обстрілів один наш військовий дістав поранення. Він у госпіталі, стан задовільний. Крім того, ворог обстріляв хлібне поле біля селища Нью-Йорк. На щастя, селяни встигли зібрати урожай зернових. Українські військові ретельно обстежили територію. Нерозірваних боєприпасів на землях сільгосппризначення не виявлено. Молочка в Україні знову здорожчає. Зростання цін прогнозують уже у вересні через сезонне зниження надоїв. Виробники йдуть споживачам на поступки. Кажуть, здорожчання помірне 5-7%. Більшість молочних ферм працюють у збиток. А ще більше підняти ціни не можуть, бо втратять українського споживача через засилля на полицях дешевого імпорту. Днем раніше в Україні зафіксували понад 1100 нових випадків ковід. 25 людей померло. У шпиталях близько 600 українців. Найбільше заражень було у столиці – майже 200. Далі, за статистикою захворюваності, Запорізька, Донецька та Харківська області. В Україні вже зареєстрували 250 випадків інфікування штамом Дельта. У МОЗ очікують погіршення епідеміологічної ситуації уже у березні і можливе повернення обмежень. Тим часом на Дніпропетровщині нарощують темпи вакцинації. Наразі першу дозу отримало понад 300 тисяч людей. Ще 212 – другу. В області під пацієнтів з ковідом виділено 3 тисячі ліжок, з яких зайняті 12%. Однак останні кілька тижнів темпи поширення коронавірусу значно зросли. Штам Дельта більш агресивний, більш контагіозний, він вже не просто на пороге, а уже зафиксированы даже отдельные случаи, в том числе и в нашей области. Но еще есть время для того, чтобы сделать профилактическую вакцинацию и получить высочайшую гарантию от того, чтобы заболевание протекало тяжело, от попадания в реанимацию. США намагаються наростити темпи вакцинації. В Україні з'являється все більше категорій осіб, для яких вона стає обов'язковою. Каліфорнія першою в Америці вимагатиме від учителів і персоналу шкіл підтвердження курсу щеплень. Інакше працівники будуть змушені робити ПЛР-тести щотижня. Нагадаю, раніше у США вакцинація стала обов'язковою для медиків та федеральних службовців. У місті Реддінг страйкували лікарі і медсестри. Кажуть, у людей має бути право вибору. Робити укол чи ні. Тим часом центри з контролю і профілактики захворювань схвалили вакцинацію вагітних. Дослідження не показало збільшення ризику викидня. Вивчали вакцини, затверджені у США, Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson. На Камчатці розбився вертоліт Мі-8 із туристами. На борту було 16 людей, 13 пасажирів і 3 члени екіпажу. Вісьмох знайшли живими, двоє з тяжкими травмами, інші, наймовірніше, потонули разом із вертольотом. Гвинтокрил здійснив жорстку посадку на поверхню Курильського озера. Він спускався до водойми в умовах поганої видимості. До місця трагедії прибули медики і водолази. Пошуки тривають. Компанія, якій належить Мі-8, стверджує, що літальний апарат був справний і торік пройшов капітальний ремонт. BMW оновив свій електричний кросовер AX3. Представили лише рік тому, а він уже пережив перший рестайлінг. Зовні зміни мінімальні. Попереду завужена оптика з блакитними вставками, агресивний бампер, інший малюнок решітки. Усередині нове кермо, актуальна версія системи iDrive, оновлена передня консоль. Технічно паркетник не змінився. Двигун на 286 кінських сил, встановлений на задню вісь. Акумулятор на 80 кВт-годин вистачить на 460 км пробігу. Оновлений AX3 офіційно представлять у вересні. Тоді ж він і надійде у продаж. У Німеччині електричний кросовер стартує із 67 тисяч євро.